Добрий день. Сьогодні у фокусі подій нашої програми питання допомоги людям, які переживають непростий період свого життя. Якщо точніше, у жовтні ми відзначаємо Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Цей день покликаний привернути увагу до людей, які, ну, фактично вже мають перейти ось таку межу або переживають майже невиліковну хворобу, знаходяться не в кращій ситуації. У світі паліативна та хоспісна допомога – це, власне, ціла система медичної, духовної, юридичної допомоги таким людям та їхнім родинам, які перебувають у дуже непростій ситуації. В Україні ця проблема тільки-тільки починає розвиватися, але вона повинна бути вирішена, тому що кожна людина має право на те, щоб гідно народитися, прожити життя і гідно перейти у інший світ. Тому сьогодні у нашій програмі ми запросили в гості в студію людей, які, власне, знають про розвиток паліативної та хоспісної допомоги у нас в області. Можуть нам розказати, що робиться, що буде зроблено, які кроки і що ми з вами повинні робити для того, аби всі ми проживали абсолютно гідне життя від першого до останнього моменту. Давайте спершу переглянемось. Зразу скажу, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон 33 04 39. 33 04 39. Ви зможете телефонувати нам і ставити запитання гостям нашої студії. А почати нашу розмову пропоную із сюжету, який зробили наші колеги з Черкаської служби новин. Подія, яка відбувалася нещодавно в обласному художньому музеї. Якраз ось такий мистецький проект з нагоди паліативної та хоспісної допомоги. Будь ласка, сюжет. Друга субота жовтня – день, коли вкотре наголошують, що паліативна та хоспісна допомога необхідна. Це комплексний підхід, що дозволяє поліпшити якість життя невиліковно хворих людей та їхніх родин. У обласному художньому музеї до цього дня презентували незвичну гру – малюнки, для якої створили дітки, які проходили лікування в Черкаському обласному центрі дитячої онкології та гематології. Далі професіонали на основі малюнків візуалізували гру і написали казку. В цілому робота над проектом тривала 3 місяці. Коли ми вже отримали всі малюночки, ми подивилися на них і подумали, що казка повинна об'єднувати всіх героїв, тобто так, просто казкова країна. Головною метою гри є не дійти до фінішу, а допомогти якомога більшій кількості казкових героїв. Громадська організація «Три крапки» разом із Черкаським обласним художнім музеєм уже багато років поспіль ініціює нові проекти на підтримку паліативної хоспісної допомоги. Але всі проекти проводяться за фінансової підтримки благодійного Міжнародного фонду відродження. Якби не Міжнародний фонд відродження, ми б не мали можливості ініціювати і проводити дані проекти. За даними останнього статистичного аналізу 80 країн світу, Україна не входить навіть у топ-10, де паліативна допомога є доступною. Это базовое наличие медицинской и социальной помощи для больных с неизлечимым прогнозом. Это доступность, цена и качество. Так вот, наша страна по этим показателям оказалась на 69-м месте. Это получается между Эфиопией и Колумбией. Упевнено лідирують Австралія, Канада та Нова Зеландія. Онкохворі – найчисельніша категорія людей, які потребують паліативної допомоги. У Черкасах, за даними канцеррегістру, на обліку перебувають близько 35 тисяч людей із діагнозом злоякісних новоутворень. З цих людей кожного року помирає близько 2,5 тисяч людей. Кожного року реєструється 5 тисяч нових випадків злоякісних новоутворень. Згідно даних ВОЗ, 80% хворих, які вмирають, вони потребують активної паліативної допомоги і страждають від больового синдрому різної інтенсивності. У Ігоря Дмитровича рак нирки. Йому складно пересуватися, адже метастази вже в кістках. Він хворіє з 2010 року. Та про паліативну допомогу за цей час хіба що тільки чув. Ніякої паліативної допомоги не відчуваю. В прошлому році взагалі лікарства за свої гроші все покупав з пенсії. Тут трошки в цьому році почав трошки давати. Ну, це знову прийшов, каже, знову немає. Закінчили гроші.
В ідеалі паліативна допомога складається з медичної частини, психологічної підтримки, соціального захисту, юридичного та духовного супроводу невиліковного хворого. Аби поліпшити надання таких послуг, у Черкасах найближчим часом планується створення профільного хоспісного центру спеціалізованої допомоги на базі Черкаського онкодиспансеру. Отже, ви дивитеся «Фокус подій». Ми в прямому ефірі. Наш телефон 33 04 39. І обговорення теми паліативної та хоспісної допомоги ми переносимо сюди, в студію. Перше запитання першому заступнику голови Черкаської обласної ради Валентину Петровичу Тарасенку. Минулого року на сесії обласної ради було затверджено програму паліативної та хоспісної допомоги у нас на Черкащині. Досить мало часу минуло, але все ж таки, що хоч за цей період зроблено і хоч якісь, можете сказати, де у нас в області діють, якщо ще не центри, то принаймні хоча б ліжка хоспісної паліативної допомоги? Програма прийнята обласною радою і на сьогоднішній день вона потребує конкретного вже вирішення. Я вважаю, що її треба вирішувати по декількох напрямках одночасно. Це перший напрямок, дійсно, що ми чули, на базі фахівців, фахового нашого відділення Черкаського онкологічного диспансеру створити відділення і обов'язково залучити до цієї роботи і регіони. Тому що лише один заклад не дасть того ефекту, якого потребують люди даної категорії. З Віктором Володимировичем ми нещодавно були в Звенигородському районі, де спільно з фахівцями обговорювали створення там окружного округу медичного. І якщо він буде створений, то взагалі його розглядати без частини відділення як паліативної допомоги хворим вже неможливо. Тобто найближчим часом, я вважаю, що в рамках децентралізації райони, громади самостійні, які вже будуть утворюватись, вони обов'язково ці проблеми будуть приділяти конкретну увагу і конкретне вирішення. Спасибі, Вікторе Володимировичу. Ви нещодавно повернулися з Конгресу світового, де от якраз обговорювалися ці питання. Розкажіть нам, що взагалі собою являє система хоспісної паліативної допомоги, яка вона, в принципі, вже давно в світі існує. І що на Черкащині ми можемо запропонувати? Ось щойно Валентин Петрович озвучив початок. Вже було сказано в цьому сюжеті, що показували, що це мультидисциплінарна форма допомоги. І світ сьогодні вже далеко зайшов в цій допомозі. І відомий волонтер Сергій Псюрник, який казав, що ми 69-те місце займаємо в світі, це ще не так погано по доступності і по всьому. Тому що в нас, не маючи структурованої системи паліативно-хоспісної допомоги, розташовували цих пацієнтів, і по сьогоднішній день вони знаходяться по різним лікарням, різним стаціонарам, дуже часто непрофільним, але тому, що десь треба перебувати. Вдома знаходяться ті, які не повинні вдома знаходитись, але якийсь патронаж по можливості амбулаторії сімейної медицини там налагоджують все. Але такої цільної системи в країні не існує. Все те, що є в європейських країнах, а в передових країнах більше 100 років вже існує і працює. Тому нам є над чим працювати. І той Всесвітній конгрес онкологів, який відбувся в столиці Данії, в Копенгагені, то цілий робочий день був присвячений саме от паліативній допомозі онкологічним хворим. Тому що це цілий комплекс міроприємств. Це не міроприємства, які допомагають померти. Це хибна думка, яка в нас просто десь на рівні побуту отак засіла в людей і сидить. Це така допомога, яка допомагає жити, досить тривалий час жити, якісно жити, вирішувати свої проблеми. І завдання медицини і соціальних служб, психологічних служб, юридичних служб,
духовенства самого різного, волонтерів, спеціалістів максимально зробити комфортні умови як для пацієнта, так і для членів родини. І ми десь сумбурно це почавши отак, ну, знаходимося десь на початку цього шляху, щоб структурувати саму цю службу в Україні. І тому в області оця п'ятирічна програма, що прийняла обласна рада, дійсно вона потребує зараз реального наповнення. І ми повинні виконати, просто виконати наказ Міністерства охорони здоров'я 2013 року, де написано, що є паліативні служби загального значення, які райони, міста і села повинні охопити, як патронажем, так і стаціонарними ліжками. І спеціалізовані, так написано в наказі міністерства. Це такі, як онкологічні, гематологічні, психіатричні, ВІЛ, туберкульоз, неврологічні та інші категорії спеціалізовані для хворих. Да, найбільша когорта цих пацієнтів – це онкологічні. І тому наш заклад це турбувало, турбує і буде турбувати до тієї пори, поки ну, така служба не буде організована. Так ми ну, десь на початку цього шляху, і його треба пройти. Він буде непростий. Ну, уже є нормативні документи. Якщо ще 5 років назад, коли ми піднімали це питання, то відразу нам задавали зустрічне. А на підставі якого? Наказу, закону, постанови уряду? Чи уже все це є. Уже всі документи є. Потрібно йти крок за кроком. Тому що і знеболювання демократизувати процедуру і доступність цих препаратів, і не прив'язувати пацієнта до цих препаратів, навіть якщо вони пов'язані там з опіоїдною залежністю і так далі. Підготовка медичних працівників, кадрів, тому що не будь-який медичний працівник здатний надати допомогу саме такому пацієнту. А це треба спеціальна підготовка. І відповідні отакі служби, які досить мобільні повинні бути. І Валентин Петрович сказав, що на прикладі Звенигородщини, там, якщо говорити про приміщення, більш ніж достатньо є в районі приміщень. І люди це розуміють. Але ж треба пройти цей етап підготовки людей, створення матеріальної бази і організації вже самої цієї роботи. Ну, тобто, насправді, це дуже масштабна робота і дуже недешевий проект, скажімо так. От. Недешевий. В нашій області, Валентине Петровичу, ви казали, 45 мільйонів треба, так? Відповідно до затвердженої програми, в рік треба витрачати 40-45 мільйонів гривень. Ну, заходи розписані були спільно з управлінням охорони здоров'я. Це не лише придбання обладнання, медикаментів необхідного, це, звичайно, і реконструкція приміщень, бо вони потребують особливого відношення до даної категорії. Це і придбання ну, обладнання, не лише обладнання, а й звичайних навіть ліжок, які можна використовувати на цю мету, а яких зараз, наприклад, в регіонах на сьогоднішній день немає. Але багато залежить від небайдужих людей. Наприклад, в Муринцях ми віднайшли ініціативу, де головний лікар разом з громадою до сих пір зберігає дільничу лікарню. Ми бачили, як вони зараз проводили ремонти і ставлять на альтернативному опаленні котельню для своєї лікарні. Тобто всі планують жити. І коли... бажання і добре серце так, роблять. Так, і якщо вони собі іншу якість знайдуть в допомозі паліативним хворим, то чому ні? Ми це питання теж будемо спільно вивчати. Чи це буде відділення Черкаського онкодиспансеру, чи це буде самостійний заклад в рамках округу. Це вже деталі, але приклади ці обов'язково повинні бути, щоб інші так само могли це зробити. Тетяна Олександрівна, от ви головний спеціаліст з питань паліативної та хосписної допомоги. Ви вже розписали для себе перелік заходів, якби, що за чим покроково своєї роботи? Так, звичайно, у нас розроблена програма, де ці всі кроки розписані, створений план дій для того, щоб створити систему паліативної допомоги в Черкаській області. Паліативна допомога може надаватися за різними моделями. Це може бути амбулаторна, стаціонарна. А також є так званий стаціонар вдома. Для того, щоб реалізувати всі ці три механізми надання паліативної допомоги, необхідно, щоб була злагоджена система паліативної допомоги.
У нас на даний час існують ліжка для надання паліативної допомоги в різних закладах, але це заклади не спеціалізовані і не адаптовані для потреб паліативних хворих. Тому наразі найголовнішим питанням – це створення спеціалізованого закладу для надання висококваліфікованої паліативної допомоги хворим. Це хворі не тільки онкологічного профілю, а це пацієнти різних нозологій. І хочу сказати, що паліативна допомога, вона починається з самого моменту встановлення невиліковного діагнозу і закінчується вже під час закінчення скорботи родини. Тому це мультидисциплінарний комплексний підхід до пацієнта. Він має включати не тільки медичні аспекти, але й психологічні, соціальні, юридичні та інші проблеми пацієнта, оскільки кожен пацієнт до закінчення свого земного життя залишається особливістю, має задовільняти всі свої людські потреби, в тому числі і соціальні, духовні, моральні, юридичні, медичні. Тобто ми повинні сумісними, спільними зусиллями намагатися надати допомогу таким пацієнтам. Дякую. Скажіть, будь ласка, Оксана Володимирівна, ви опікуєтеся фактично дітками онкохворими. Ну, це тут зовсім інше поняття, да? От якщо людина вже у віці і її спіткала хвороба, і вона вже підходить до такого періоду, переходу в інший світ, так? То я думаю, що паліативна допомога дітям, вона зовсім з іншого боку має якось надаватися, мені так здається. Щорічно, щороку в нашому відділенні знаходяться до 10 маленьких пацієнтів, які отримують терапію, знеболюючу терапію, комплексну терапію і мають невиліковну хворобу. Але вони не тільки лікуються, це діти, вони в нас живуть. Тобто вони мають гратися, спілкуватися з друзями. І ті ж лікарняні клоуни наразі дуже необхідні у нас у відділенні. І вистави, і заняття з педагогами. Ці діти мріють. І вже декілька років у нас є, ну, наверно, такий, коли ми виконуємо так називаємо останню мрію маленького пацієнта. Це і карета, і одяг принцеси, це і верхова їзда по диспансеру на верхи на конях з інструктором. І останнє, що у нас було, це маленька дівчинка, 9 років, в тяжкому досить стані, дуже хотіла побувати на морі, і за допомогою волонтерів вони їздили в Одесу. Вона бродила по морю і сходила в дельфінарій. І це мрія, це збулася дитяча мрія. От тим відрізняються дитячі паліативні ліжка від дорослих. Діти живуть, вони не помирають у нас і мають прожити ці останні день, тиждень, місяць якісно. Якісно, безболісно і без страху. Але ж мені здається, це яка має бути дійсно психологічна підготовка і витримка у самих людей, які працюють з такими дітьми? Це ж сила духа, яка повинна бути, да? Наш персонал готовий до цього. Але розумієте, ситуація ж яка є, що батьки чи близькі тієї ж дитини хочуть, щоб це було, наприклад, вдома. А вдома це може бути не в Черкасах навіть, а десь в віддаленому районі. Селі в якомусь, так? І ця система повинна працювати, повинна бути єдина електронна база даних. Після того, як цей статус пацієнту присвоєно, дитина чи дорослий попадає в цю базу даних, і не потрібно десь ходити, доказувати, показувати, якісь виписки показувати і так далі. Цю людину повинні знати за місцем проживання. І якщо потрібно вдома організувати, то вдома робиться, і спеціалісти знають, як це зробити для дитини. Тобто ті ж самі лікарняні клоуни виїжджають до неї додому, так? Так, це знають, так як у всьому світі робиться. Вони знають, як це можна організувати для дитини, для дорослого, вдома.
можливо, кудись треба переїхати. Як забезпечити цей переїзд максимально комфортно, максимально безпечно? Для цього і є спеціальні пристосування, там, меблі медичні різні, все. Тобто це давно в світі все відпрацьовано. Нічого нового ми вже от в паліативній допомозі, нічого нового, тут ніяких видумок не потрібно. Потрібно просто взяти і застосувати досвід країн, в яких 10, 20, 40, 100 років уже Британія, більше 100 років паліативної хоспісній допомозі. Ну то в них же який досвід? І які в них засоби догляду, що іноді, коли на них дивишся, іноді не можеш спочатку зрозуміти, для чого це. Тобто людство вже все це задумало, і потрібно просто впровадити у нас в країні, зробити нас соціально захищеною, серйозною країною. І тоді чим вимірюються критерії, що от ми йдемо до Європи? Чим відрізняється Європа? Ну, не автомобілями ж, не ресторанами, і ще не чимось, а саме отакими службами. Вони вже все це пройшли, вони досягнули, теж їм було непросто. А ми повинні в стислий термін це зробити, в тому числі діткам, тому що цих діток ми не покидаємо, вони в нас знаходяться постійно, але ми мусимо сказати, так як немає саме цієї, ну, площі для них спеціальної, вони знаходяться в звичайному відділенні, де, підкреслюю, 70% онкогематологічних хворих діток одужують, і там все направлено на одужання, і вони з батьками знаходяться, і ми між ними тримаємо саме от таку категорію пацієнтів, тому що сьогодні, це ж не тільки в нас, сьогодні тільки Івано-Франківськ і один район Києва створили дитячі такі служби, більш-менш достойні, які можна говорити там про патронаж, про місцеві, дуже багато дійсно їм допоміг саме от фонд відродження. Це не треба приховувати, цей фонд фінансується одним єдиним філантропом, да, Джорджем Соросом, дай Бог йому здоров'я, бо йому вже там близько 90 років, який фінансує цей фонд «Відкрите суспільство» в таких країнах, як ми по всьому світу, і в Україні через фонд відродження він допомагає матеріальну частину сформувати. І для цього треба, щоб самі лікарні, медичні служби почали щось створювати, і тоді можна залучати і їхні певні кошти. Ну, це так можна сказати. Тому я не можу назвати це дуже там трагічною картиною, чи а що робить при цьому персонал. Наш персонал точно знає, що потрібно робити. Але нам треба, що коли дитинка з Христинівки захоче побути вдома, бо вдома там якісь домашні тварини, яких вона знає улюбленіше, там друзі, сусіди і все, щоб ми знали точно, що і в тому Христинівському районі, в якомусь селі, ця допомога буде точно надана. Вона буде не гірша і по знеболенню, і по догляду, і по тому, яку пораду дасть медик, по тому, що там не здивується, ну, психолог саме цій дитині чи ще щось, що всі будуть розуміти, що потрібно робити. І все. Спасибі велике. Кілька днів тому на Черкащині побував колишній міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Він зараз очолює Всеукраїнську лігу паліативної та хоспісної допомоги. І от саме питаннями впровадження такої системи у нас в Україні, на Черкащині, зокрема, він цікавився, зустрічався із лікарями, представниками громадських організацій. У нас є невеликий сюжет, моя колега Оля Горжій побувала на зустрічі із Василем Князевичем. Будь ласка, подивимося сюжет. Всесвітній альянс паліативної допомоги, членами якого є національні та регіональні організації, став одним з ініціаторів проведення Всесвітнього дня паліативної та хоспісної допомоги. В рамках реалізації даної програми в Україні на Черкащину завітав голова правління організації пан Князевич. Він зустрівся з колегами, які мають справу з такою категорією хворих та представниками громадських організацій, аби обговорити шляхи реалізації проблеми. Питань багато. Як розробляти протоколи, котрі визначають стан паліативного хворого? Як допомагати людині? Психологічно готувати її до сприйняття невідворотного моменту в житті? Як працювати з рідними? Готувати фахівців та багато іншого? На Черкащині ця робота тільки починається, відзначив гість. Ну, він ще на зародковому етапі. Власне, було тут декілька таких
моментів. Навіть в цьому закладі була хороша лікар, яка займалася в онкології розвитком паліативної допомоги шляга. Ірина, якщо не помиляюсь, вона померла. От, і ну, низка проблем, які тоді вже виглядало, що зрушиться з місця, тепер ну, ми зупинились. Зупинились, може, є об'єктивні причини, ну, серед них війна і зубожіння населення, йде питання децентралізації, адміністративно-територіальна реформа, тобто низка таких об'єктивних і суб'єктивних факторів зупинили процес розвитку паліативної допомоги. Але я мав зустріч із керівником управління обласним, спілкувався з керівником міського управління. В майбутньому, я думаю, коли буде готова ну, вже розмова на рівні такому, що для прийняття рішень будемо з керівництвом області зустрічатись, з міста, для того, щоб систему створити. Нині треба привертати увагу суспільства до проблем невиліковно хворих, підвищувати рівень медичної, хоспісної та паліативної допомоги, обговорюючи в суспільстві цю тему, підвищуючи обізнаність і розуміння медичних, соціальних і духовних потреб паліативних хворих та їхніх сімей. У місті Черкаси цей розвиток цього напрямку охорони здоров'я розпочався досить давно. Починаючи з 2005 року, у нас були ліжка сестринського догляду, а зараз у нас у другій міській лікарні в терапевтичному відділенні функціонує 15 ліжок паліативної допомоги. І мешканці міста Черкас мають можливість, які невиліковно хворих, достойно чи підлікуватися, чи, на жаль, піти за межу, як ми говоримо. І, звичайно, багато є проблем в плані його матеріально-технічного забезпечення, але виділяються кошти для покращення матеріально-технічної бази цього відділення, наприклад, забезпечення м'яким інвентарем в цьому році. В минулому році закуповували ми апарати по догляду, крісла, каталки. І в цьому році ми також зробили це водовідведення і підведення в кожну палату води. Це теж не велике значення має. Потім у нас ще є така програма, як забезпечення невиліковно хворих людей, інвалідів першої групи. Це калоприймачами, сечоприймачами. Це в основному ті люди, які мають онкологічні захворювання. І також памперсами. Це не тільки онкохворі, а і інші хворі, які є лежачі, які є серйозні проблеми не тільки для хворих, а й для їх родичів. Ми продовжуємо розмову про паліативну та хоспісну допомогу у нас в області і в Україні загалом. Наш телефон 33 04 39. Ми у прямому ефірі. Отже, ми щойно переглянули сюжет із відвідин Василя Михайловича Черкащини. І як давайте дійсно будемо виходити з наших реалій, що хочеться нам багато, в Європі, в світі це дуже добре і давно, але враховуючи те, що ми тільки починаємо цю справу, до того ж враховуючи об'єктивні чинники, тому що у нас і грошей насправді небагато, давайте говорити реально так, як воно є. Що на сьогодні у нас є в області і що ми можемо найближчим часом зробити для того, щоб хоча б трішечки от люди вже відчули оці моменти програми, яка прийнята на сесії обласної ради? Валентина Петровича. Дякую. Ну, вважаю, що, мабуть, після введення в дію перинатального центру, який все ж таки зараз спільними зусиллями не лише області, не лише обласного бюджету, вибачаюсь, а всієї області, бо всі райони беруть цю участь. Завданням номер один, звичайно, буде створення хоспісного центру на базі нашого онкодиспансера. Осінню буде, зараз буде вже в кінці цього року проведена інвентаризація всіх закладів на предмет використання і використання за призначенням, щоб бо знайти зараз вільні приміщення є, але чи не можна їх використати? Це проблема.
Тому ми будемо знаходити ті приміщення, які використовуються на сьогоднішній день, але, можливо, не в тій якості і не зовсім ефективно. Коли це приміщення буде знайдено, це буде перший крок до реалізації цієї проблеми. Ми покажемо приклад, і я сподіваюся, що регіони теж нас підтримують. І на базі, от якщо буде віднайдене приміщення, а це питання, да. Є варіанти, різні варіанти, і вони обговорюються і з головою облдержадміністрації, це вже приблизно рік, як обговорюю, він виїздив, сам дивився. А де буде? І Валентин Петрович, я не хочу відразу зразу називати, тому що це від околиць міста до приміщень, які сьогодні знаходяться на балансі інших медичних закладів, які близько до нас. Чому вигідніше ближче до нас? Тому що дуже багато служб нам би не прийшлось відкривати знову. Ми б могли користуватись тим, що є сьогодні в диспансері. І це навіть з точки зору економіки набагато вигідніше, і логістики, і всього. І ми б могли тоді створити, так як повинні створити, і такий кол-центр обласний, де цілодобово спеціаліст може дати відповідь по телефону самому пацієнту, де б він не був в області, його родичам, дати пораду, коли не треба викликати швидку екстрену невідкладну допомогу, відволікати її від своїх справ, і коли вона не зможе дати цих порад. А підготовлений спеціаліст міг би в телефонному режимі, сьогодні комунікації розвинуті, але нам потрібно те місце, де ці люди будуть цілодобово, вони візьмуть трубку і щось скажуть. Базу даних там мати. Ми б могли мати тоді центр підготовки для всієї мережі таких загальних паліативно-хосписних закладів. І ми б могли залишати в себе саме таких проблемних пацієнтів, яким точно не зможуть надати допомогу на рівні міста і району, на рівні загальних паліативних ліжок, паліативно-хосписних ліжок, а тільки спеціалізовані. Тому ми теж на це дуже розраховуємо, що паралельно створюючи служби в районах, ми створимо і спеціалізовану таку допомогу, і це в можливостях області, це можливо. Дуже на це розраховуємо. І дуже розраховуємо, що депутати обласної ради так само нас всі інші підтримують. Да? Тому що ми тут повні союзники, тут немає питань. Це стосується всіх, і кожен може попасти, на жаль, в цю халепу таку, чи сам, чи з близькими. Тобто треба робити так, як для себе. От коли будеш робити як для себе, ну тоді воно все... Все, тоді буде так, як треба. Так, знайдеться все. Да. Давайте попитаємо наших дорогих лікарів, які безпосередньо працюють, і їм, як то кажуть, все це безпосередньо на своїх плечах нести. Яке ваше бачення от ближчим часом? Що ви повинні будете робити? Що зміниться у вашій роботі? Чи нічого не зміниться? Це дуже важливе питання – створення паліативно-хосписного відділення, тому що насправді кожного дня лікар-онколог стикається з питанням, як допомогти хворому, якому вже неможливо проводити ніякі спеціальні методи лікування. Тому створення такого хосписного центру – це буде великим досягненням для людей, які зможуть отримати гідну допомогу. Для того, щоб організувати такий центр, необхідно, щоб там були не тільки стаціонарні ліжка, а щоб це був центр паліативної допомоги, який буде працювати на всю область. Тобто, на даний час ми створюємо реєстр паліативних хворих. Для того, щоб ми могли ідентифікувати паліативних хворих, зареєструвати, щоб ми бачили реальну потребу в паліативній допомозі і могли відібрати претендентів, людей, які дійсно потребують стаціонарної, спеціалізованої хосписної допомоги. Щоб паліативні хворі отримували паліативну допомогу незалежно від ніяких факторів, ні від територіальних, ні від соціальних, тобто, де би або він жив, чи да. В найглухішому селі на хуторі, чи в обласному центрі, але він повинен гідно... Тобто створення спеціалізованого центру паліативної допомоги, який буде враховувати специфічні потреби паліативного хворого, є безумовним, є пріоритетним питанням. Створення кол-центру на базі цього центру, а також по можливості це створення мультидисциплінарних бригад, які б могли надавати, виїжджати, надавати комплексну допомогу хворим, які потребують її вдома. Тому створення паліативного центру – це є, наприклад, для мене, як для лікаря, онколога, який займається важкими невилікованими хворими, є мрією на даний час, яка
поступово здійснюється. Чи є бажаючі, скажімо так, співпрацювати? От були представники громадських організацій на зустрічі з Василем Князевичем, які вам уже сьогодні допомагають? От лікарняні клоуни, це вже зрозуміло, так? Хто ще готовий сьогодні, хто включається? Тому що, я так думаю, не дуже просто, скажімо, поїхати до чоловіка, який мешкає далеко на хуторі, да, щоб допомогти йому і так далі. Як правило, це перекладається на місцеву громаду. Є там хто? Місцевий священник, може якийсь лікар, може сусіди, може хто там зайти, розрадити цю людину. От. Зрештою, ну, ті ж самі медикаменти, ті ж самі знеболюючі, це теж дуже велике питання. Не всі зможуть працювати в цій сфері, це точно. І не всі громадські організації від бажання перейдуть до певних дій. І ми до цього готові, тому що, знову-таки, в усьому світі точно так само. Це не обов'язково, що назва там громадської організації, саме вони будуть працювати. Як правило, коли починає працювати ця спеціалізована служба, і ці хворі не розпорошені, працює система над ними, роботи волонтерам, ну, більше, ніж з головою. Кожний знайде себе від арт-терапії, от самої різної, там, клоуни, там, художні якісь роботи, до психологічних служб волонтерських, до чого хочете. Тобто тут знайдеться всім робота. До тим, хто можуть допомогти там десь транспортом, десь чимось іншим, все. Тут не може бути чимось, щось таке примусове. Мало того, досвід тих перших служб, які з'явилися от в Києві, в тому ж Івано-Франківській, в Харкові, Львові, показує, що часто це бувають просто рідні такого пацієнта. І вже пацієнта немає, а вони щороками продовжують от на волонтерських засадах надавати саму різну можливу допомогу. Просто відчувають цьому потребу. Дефіциту в цих людях немає. Ну, просто тут примусово, чи по списку якихось громадських організацій, як правило, не буває це. В кожному випадку це особливі випадки, і вони формуються самі по собі. Ну, от по дитинству в нас з'являються самі різні. Зараз ми там спортзал організовуємо такий для діток, для яких можна займатися. В абсолютно таких, ну, непотрібних начебто приміщеннях. Волонтерствувати почали там батьки наших дітей, які пройшли там певне лікування, і у них з'явилося таке бажання. Начебто вони повинні були б забути про нас і кудись втекти, а вони навпаки з'явилися. Стають і там волонтерами і допомагають. Так, так, з таких підвалів зараз роблять щось. Оксана Володимирівна, може ви додасте, що да, такі якісь випадки, от, може подякувати навіть комусь, є у вас така нагода і потреба? Ой, дуже, дуже багато організацій, дуже багато людей, яким мені хочеться подякувати. Адже у нас з дітками займаються, і це і ігротерапія, і арт-терапія, і студенти приходять, і допомагають, і, до речі, збирають кошти і долучаються до будівництва спортзалу. Що стосується, кому можна, хочуть усі. Я навіть і не знаю, як я їх втримую, когось хтось піде у спортзал, а когось я затримую. Тому що це діти, більшість 5-6 років, і поясни йому, що хтось піде в спортзал, а йому не можна. Так, як у нас з ігровим майданчиком, це просто сльози і гвалти. Хоч на 10 хвилин, але маємо випустити. Це, мабуть, і добре. Рух, все ж таки, рух, він, знаєте, як то більше позитивний. Рух. Ну, хочу сказати, дякую всім небайдужим, всім, хто нам допомагає. Допомагають багато людей, хто коштами, хто своїм часом. І це є і великий відсоток батьки наших пацієнтів, які, на жаль, не вижили, і які виздоровіли і вже навчаються в інститутах. Всім я хочу подякувати. Спасибі, так, за доброту. З обласним центром більш-менш зрозуміло. А от як в районах ви бачите надання паліативної та хоспісної допомоги? Як це практично зробити? Уже ми зрозуміли, що повинен бути єдина база даних, система і так далі, так далі. Але по факту, от маємо те, що маємо. Підготувати персонал,
це обов'язково, без підготовки медичних працівників в нас цьому не вчили. Це всі самоучки. Медичний коледж наш підключається. Медичний коледж – це курси, які ми проводимо з допомогою або Національної академії післядипломної освіти Київської, або Харківської. Вони приїздять, кафедри, професора, є вже цілі кафедри паліативної допомоги. У нас місячні курси проходять, в минулому році пройшли як для педіатрів, так і для дорослих лікарів різних професій. І, до речі, в нас було тісно, тих 30-35 курсантів, які можуть на місяць в Черкаси приїхати з Черкаської області, а бажаючих було набагато більше. Обов'язкова спеціальна підготовка, тому що в медичних університетах і раніше, і зараз практично цьому ніхто не навчає. Це всі самоучки, а навіщо вчитись самому, коли є люди, які зрозуміло можуть це пояснити. Кадрове питання, воно, ну, наріжне питання. Без нього ні куди не дітись. Підготовлені приміщення, підготовлені засоби догляду, без яких теж і треба вміти ними користуватися. Я ще раз кажу, що сьогодні в області ви в жодному районі, в жодному місці, і в нас в тому числі, ви не знайдете пересувних мобільних на колесах дуже легеньких кисневих концентраторів, які сам хворий за собою, як маленький возик, може возити і дихати постійно свіжим киснем, цілодобовому режимі, в побутовому режимі, в домашньому режимі, в транспорті і так далі. Це треба придбати, це треба навчитися, це треба робити. Треба вміти, як одна людина може важкого, клінічно важкого пацієнта, а іноді по масі тіла важкого пацієнта, ну, зробити повну санітарну обробку. І треба вміти знати ці прийоми, треба знати, вміти спеціальні пристосування мати. Для цього теж все цю школу треба пройти. І тоді, можливо, організовувати отакий загальний стаціонар такого догляду, де дійсно людина буде доглянута на тому рівні, що треба, і патронажну службу вдома. Тому що і вдома теж треба вчити сім'ю, треба вчити рідню, треба самим надавати допомогу, їм надавати допомогу. Тобто це кропітка робота, одним якимось наказом чи рішенням на другий день відкрити не можна цю службу. Це крок за кроком, крок за кроком. Хтось приживеться із медпрацівників цій службі, хтось скаже, це не моє. Хтось втомиться, хтось ще щось. І, для прикладу, в Києві, в Святошинському районі, щоб організувати достойно цю службу, ще міський голова Омельченко в свій час, Олександр Олександрович, далі там, хто там був наступний, і сьогодні так Кличко, по другому посадовому окладу виплачують цим медичним працівникам, які зайняті в паліативно-хоспісній допомозі. Ну, тому що це непросто. Тому що це важко, це непросто, це спеціальні люди, і вони їх цінують, щоб вони не розбіглися з цієї служби. І з місцевого бюджету доплачують їм по другому посадовому окладу. Тому от в Святошинському районі діє служба цілодобової телефонної допомоги, і виїзна служба цілодобової, цілодобовий стаціонар спеціальний. Все це обладнано, все це зроблено дуже гарно. Геть і зимовий сад є, і хворий може в зелені побути і взимку, якого можна вивезти з палати, і він собі побуде серед такої природи не зимової, навіть взимку. От багато речей є продумано, нам велосипед не потрібно придумувати. Все вже в світі відпрацьовано. Тільки виконувати. Валентин Петрович, щось додати? Ну, я хотів би додати, колеги, що я не в рамках програми її реалізації не можна говорити про допомогу. Слово «допомога» тут неправильно, через те, що тут треба організувати щогодинну, щохвилинну, щоденну послугу і непреривну, саме головне. Не можна починати і на другий день сказати, що не вийшло. Тут треба організувати лише надання не допомоги, а іменно послуги, те, що потребує дана категорія людей. Тобто це послуга, яку не зупинився, вже вийшов, почав працювати, вже далі йдеш. Коли в нас почне функціонувати медичне страхування справжнє,
От, до речі, да, я хотіла запитати, як ви бачите? Загальнодержавне обов'язкове для всіх, коли не буде виключень, недобровільне страхування в приватній страховій фірмі, вони і сьогодні, будь ласка, страхуйте своє здоров'я, свої окремі органи, там ще щось, це, сьогодні це все можливо. Коли це буде страхування, і коли кошти дійсно будуть ходити не за приміщеннями, не за табличками, назвою лікарень, а коли будуть ходити за конкретним пацієнтом, тоді медицина отримує пряму зацікавленість не просто мати гарні приміщення і гарних медпрацівників, а щоб там були реальні пацієнти, яких проконтролюють, чи вони справжні, чи вони там вдома десь там не бігають ночувати, а до обіду якісь отримують процедури в вигляді денного стаціонару. І тоді за такими пацієнтами паліативними підуть кошти серйозні в медичні заклади. І я точно знаю, тоді медичні заклади ще в чергу стануть за наданням допомоги саме цим пацієнтам. Сьогодні цього механізму в державі немає. Ми про нього знаємо, ми багато говоримо, він є навколо нас, в тій самій Європі, куди ми прагнемо. Але його треба запустити. Не просто це все буде, але треба його робити, коли ж треба ставати на ці рейки, да, цивілізації. І ще один такий, таке запитання з приводу медичних, з приводу медпрепаратів. Уже, слава Богу, дозволено, да, от спростилася процедура отримання наркотичних препаратів такими хворими. Що на сьогодні ми маємо? Яка картина? Як вони отримуються? Ну, простіше сьогодні, я думаю, ось Тетяна Олександрівна краще скаже, але мушу сказати, що уже таких нічних дзвінків мені додому, там, що робити вночі, чим знеболити, десь навіть в районних центрах, останній час немає. Сьогодні можна там до 2 тижнів виписати один рецепт, сьогодні пацієнт може отримати додому, сьогодні те, що було в ін'єкціях, можна випити таблетку, і пацієнт не має питати дозволу медика, чи в родичів, чи в кого, і списувати її, бо це ж було головне, як списати, хто призначить, і чи дозволять медики, і чи не скажуть, потерпи ще, бо ще рано, ми тобі через пару годин щось там зробимо. Сьогодні, тому що по протоколу так не да, буде. Сьогодні це на розсуд пацієнта, йому потрібно, і він випив. У нас ще немає всіх, у нас ще немає дитячих спеціальних форм, які повинні бути просто смачними, опіоїдні знеболювання. Нас з'явили, а потім раптово щезли так звані трансдермальні системи, от і пластирі, і сьогодні хворі, і з Черкас, ось є двоє пацієнтів, які, ну, мене регулярно так з'явились, продажу чи ні, вони готові купувати, тому що 72 години наклеїли той пластир і повне знеболення, причому, ще раз кажу, препаратами, які неправильно в нас називають наркотиками. Ну, отакої дії, саме наркотичної дії. І людина мобільна, і їй нічого не болить. А вони щезли з реєстрації, Україна їх зняла. Сьогодні немає. Сьогодні наше міністерство ставить питання, чому. Ну, тому що були перепони, тому що монополія, яка тривалий час була на оці ампулки з морфіном старого виробництва. І той, хто володів цим підприємством, на ринок не допускали нікого. І оці форми, які доступні в нормальних країнах, вони були недоступні нашим хворим. І ми сиділи на тих ін'єкціях, які 100 років назад робили. Так, сьогодні це все відкрилось, і доступ більше. Можливо, Тетяна Олександрівна скаже щось більше. Так, доступ пацієнтів до наркотичних знеболюючих препаратів останнім часом значно полегшився. Це пов'язано із прийнятим наказом, який змінив обіг наркотичних препаратів. Пацієнт зараз за спеціальною рецептурною формою може отримати наркотичні засоби, як ін'єкційні, так і таблетовані, в аптечній мережі, що має ліцензію на продаж наркотичних препаратів. Зараз у нас існує морфін, як ін'єкційний, так і таблетований, і на даний час ведуться роботи для створення пролонгованої таблетованої форми морфіну. В основному пацієнти отримують препарати за призначенням лікаря, який веде хворого, без обмежень. Тобто пацієнт отримує необхідну дозу препарату і виписує собі необхідну кількість таблеток або ін'єкцій, що потребує на 14-денний термін. Це значно полегшує як проблеми самого хворого, так і його родини. Тобто немає необхідності часто звертатися за випискою рецепту. Тобто пацієнт на 14 діб може бути вільно забезпечений наркотичними препаратами. Тому це дійсно
дуже гарний наказ, але, звичайно, хочеться мати доступ до інших форм знеболюючих препаратів. Я особливо, що стосується МОЗу. Дітей. Це постанова уряду, а наказ МОЗу вже був потім. Це на уряді прем'єр-міністр з урядом вирішували, як же забезпечити знеболенням хворих, українських хворих. Тобто це піднято на який рівень. Хоча це все повинно бути спрощено, дуже спрощено. Ну немає ще що уряду вирішувати, в них більше проблем немає. Дякую. У нас буквально 3 хвилини до завершення програми. І, будь ласка, от на завершення, як підсумок, кому що є таке побажання, можливо, хто хоче сказати, висловити. Ну, якщо хтось ховається від проблеми, це не означає, що її насправді немає. І будь-що треба вирішувати спільними зусиллями. Надіюсь, що буде в області нас розуміння даної проблеми, і спільними зусиллями все ж таки будемо намагатися її вирішити. Але вирішувати спочатку треба лише правильно. Просто відбути тут не вийде. Я дякую всім, хто дивився нашу програму. Дякую насамперед гостям, які не просто завітали в студію, а які от починають перші кроки робити в тому напрямку, який, в принципі, повинні ми всі зробити для того, аби забезпечити кожному з нас гідний прихід у цей світ і так само гідне завершення нашого земного життя. Не будьмо байдужими, творімо добро. І нашу програму ми хочемо завершити соціальним роликом, який люб'язно надали нам наші житомирські колеги. Не перемикайте телеканал «Рось» і будьмо щасливі. Хай усіх береже Господь.